Слухання справи розпочали із затримкою майже на 2 години. До зали суду обвинуваченого Сергія Франєва привезли близько 11:00. Суддя Людмила Гальян повідомила про те, що сьогодні закінчується термін утримання обвинуваченого під вартою. Вироком визначено продовжити строк тримання під вартою до вступу вироку в законну силу, однак сьогодні спливає 2-місячний термін, який передбачений законом. Державний обвинувач Євген Хрипливий заявив клопотання про продовження терміну утримання обвинуваченого Сергія Франєва під вартою. Враховуючи те, що вирок не вступив в законну силу, хоча першу інстанцію судом призначено покарання вигляді реального покарання у вигляді позбавлення волі, у нього є всі підстави для ухилення від суду. І враховуючи вище наведене, і те, що строк тримання під вартою закінчується сьогодні, відповідно до вироку суду першої інстанції від 14 вересня 2018 року, тому прошу продовжити строк тримання під вартою обвинуваченим на передбачений законом срок 2 місяці. Доцільність такого клопотання пояснив захисник батька загиблого Ігор Андрусенко. Сторона захисту вона просить скасувати вирок і направити на новий розгляд. Тобто основна ціль – це передати на новий розгляд в районний суд, а всі ми розуміємо, що це знову почнеться справа розглядатися спочатку з допитом усіх свідків, усіх учасників процесу. Тобто це свідчить про те, що вплив може чинитися з метою зміни показів свідків, з метою затягування розгляду справи. Захисники Сергія Франєва клопотали про звільнення свого підзахисного з-під варти та про зміну запобіжного заходу. Забезпечити запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту за постійним місцем проживання і реєстрації. Батько загиблого Романа Борчука розповів суду про те, що йому погрожують. Мені в Фейсбуці поступали погрози і моїй родині, я переживаю за свою родину і прошу, щоб ви залишили під вартою. Заслухавши клопотання сторін, судді пішли у дорадчу кімнату. За 10 хвилин вони оголосили рішення. За невиданих обставин та враховуючи матеріали провадження, існує обґрунтований ризик того, що пан обвинувачений на волі зможе переховуватися до суду, впливати на свідків та потерпілого у даному провадженні. Крім того, обвинувачений запобіжний захід між тримання під вартою буде недостатньо для забезпечення запобігання цих ризиків. Врахування наведеного суд вважає доцільним продовжити строк тримання під вартою на 2 місяці. У своєму вироку зазначив, що дія запобіжного заходу вона продовжується до набрання вироком законної сили, оскільки згідно норм Кримінального процесуального кодексу дія запобіжного заходу не може бути більше ніж 60 днів, фактично 2 місяці, і на сьогоднішній день якраз спливав оцей останній день, 2-місячний, з моменту прийняття судом першої інстанції вироку, то апеляційний суд змушений був розглянути питання стосовно продовження дії запобіжного заходу. Батько загиблого Романа Борчука каже, домагатиметься відшкодування моральних збитків. Так, я подав цивільний позов на 1 мільйон гривень. Я вже заявляв в суді і ще заявляю перед журналістами, що якщо я відсуджу ці всі гроші до останньої копійки я віддаю на благочинність. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини.